А вже зовсім скоро у Львові відбудеться прем'єра нового гумористичного шоу. Як триває підготовка? Ми вирішили взяти не лише інтерв'ю, а зняти прихованою камерою усі гарячі подробиці репетицій. Ребятки, що за місія? Що це за питання? Ви що не знаєте нашої місії? Бабки потрібні. Я молодий батько. Ви в курсі, скільки памперси коштує? Чесне слово. А ви знаєте, у нашого проєкту дуже висока місія. У нас в державі всі думають про гроші. Так, про гроші, а ми думаємо про державу. В нашій державі є дуже багато ініціатив. Є гуманітарні ініціативи, є економічні ініціативи. А в нас гумористична ініціатива. Це гумористична експансія в Україну. Нам хочеться, щоб всі жили краще. І ми все зробимо для того, щоб українці сміялися. Хто їм ті питання пише? Чого ви починаєте свій тур зі Львова? А я знаю, чому ми починаємо зі Львова. Чому ми починаємо? Може, щоб відволікти львів'ян від питання сміття? Ну, а звідки може починатися культурна експансія нашої країни? Звичайно, зі Львова. Столиці, культурної столиці нашої держави. Культура і Львів – це слова синоніми. Чому 3 квітня? Ви знаєте, ця дата не випадкова. 1 квітня – це було банально, якась така зовсім несерйозна дата. 2 квітня – це трошечки ранувато, а от 4 квітня – це запізно. Тому 3 квітня, 19 година, театр Заньковецької, Пустощі та Пестощі чекають на вас. Чого третього? Вікно у мене 3 квітня, що не ясно? Чим будемо дивувати? Я знаю. Будемо видіти. Шоу Юри Горбунова, Пустощі та Пестощі. Шоу Юри.